кожна область надзвичайно красива, а країни світу, у нас їх є 9, подивіться, які яскраві. Цей рушник довжиною 12,5 метрів, шириною 65 сантиметрів. Українці з різних куточків землі вишивають вже з 2013 року. Побував у 13 областях України, у Києві, в Автономній Республіці Крим та в 9 країнах світу. На Закарпаття прибув із Буковини. Кожного краю є своя орнаментальна культурна спадщина. Вона дуже багата, вона дуже глибока, різноманітна. Але нам з вами не просто в Буковині і Закарпаття, бо ми дуже-дуже різні. Якщо взяти один куточок області чи інший куточок, і треба було знайти щось таке, яке буде уособлювати наш край загалом. Започаткували проєкт у межах фестивалю в Тернопільській області. Звідти і почалася мандрівка рушника єднання. До підбору орнаментів на рушнику підходять напрочуд відповідально. Цей проєкт – це як паросток на розбитому, на знищеному, на спотвореному, на зганьбленому, всьому тому, по чому ворог топче, що плюндрує, тому що він всякими силами хоче вирвати з свідомості, з пам'яті світу, хто така Україна, що така Україна. Весь цей задум був до того, щоб ми могли би показати, наскільки Україна багата, наскільки Україна є цікавою. Завдання закарпатських майстринь – вишити на рушнику єднання цвіт вишиванки. Орнамент характерний саме для нашого регіону. На протязі деякого часу, який ми визначимо разом з майстринями, ми будемо вишивати орнамент нашої Закарпатської області. Тому ми вже з нетерпінням чекаємо. Саме вишивка – це є код, генетичний код нашої культури, нашої нації. І тому саме презентація цього коду на весь світ – це є дуже прекрасним задумом. Побував рушник і в Криму. За кордоном орнаменти обирали з особистих колекцій відомих історичних постатей, які тривалий час перебували або народилися в тій країні. Рушник став символом єднання, як ніколи це стало актуально. Єднання нам потрібно завжди, але сьогодні, як ніколи. Єднання не тільки українців поміж собою, єднання зі всіма цивілізованими народами світу, адже ми спільно повинні побороти нашого одвічного ворога, агресора і спільно відновити міжнародне право і світовий порядок. Також організатори збирають інформацію про символіку орнаменту майстринь. Згодом планують видати українсько-англійський журнал про історію рушника єднання. А ще у планах створити фільм про мандрівку рушника Україною і за кордоном.